Павло Гордовський, а відтепер житомирський, в 1919 році був безпідставно звинувачений у протидії владі і жорстоко розстріляний. 94 роки мощі святого Павла знаходились у землі, та коли священнослужителі вирішили дослідити і перепоховати останки, виявились мощі нетлінними. Розглянувши житіє угодника Божого, піднявши архіви, переконались в тому, що цей угодник Божий був закатований і вбитий за правду Божу. Дивне те, що, дорогі браття і сестри, збереглися мощі угодника Божого майже нетлінні. Іконочка, яка була на тілі і разом була захоронена із угодником Божим Іреєм Павлом у спіння Божої Матері, зовсім не ушкоджена, як тільки що написано. Від російського кладовища, де був похований Павло Гордовський, до Спасо-Преображенського кафедрального собору відбулася хресна хода з мощами святого Єрея Павла. У пішій ході взяли участь архієреї, духовенство та декілька тисяч віруючих людей. Разом з житомирянами вшанував святого угодника і міський голова Володимир Дебой. Канонізація священномученика в Житомирі відбулася вперше. Віряни переповнювались безмежною радістю, адже прославився ще один святий віри Господньої. Я думаю, що заслужили молитвами віруючих, монастиря, храмів всіх, собору. І заслужили, що у нас є така святиня. Багато людей повинні якби приклонитися і поважати якби святиню. Ми прийшли на свято, у нас сьогодні велике. Святий угодник наш тепер буде. З нагоди торжества в Спасо-Преображенському кафедральному соборі було відправлено божественну літургію. Відтепер мощі святого Павла Гордовського будуть постійно знаходитись у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Житомира.